Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. Е, в нас почалось літо, період фруктів, овочів, ягід, зеленушки і потреба їх заготовляти на зиму. Щоб і взимку нас трошки радувало літо, я дуже люблю заморожувати ягоди і овочі в, зам... в морозильнику. Вони залишаються такими ж свіжими, зеленими і смачними, якими були влітку. Е, хоча це не відміняє, того, що треба це. Помідорчики в баночку закатувати, але все одно заморозка теж потрібна і без неї нікуди. Я хочу запропонувати вам той набір овочів і ягід, який я заморожую кожен рік, до нього може щось додаватися може щось відвалюватися. Наприклад, той рік заморозила, зрозуміла, що тут якась трящане заморозка, і я його більше не заморожую. А щось, наприклад, навпаки, мене залишається і переходить в подальші роки. Тому всім я бажаю гарного перегляду цього відео. Обов'язково ставте лайк, а напишіть в коментах, які заготовки робите ви і що подобається вам. Може, я теж спробую. І, власне кажучи, до теми. Починаю я з ягід. Я зазвичай заморожую тільки черешні і малини. Черешню я спочатку очищаю від кісточок, потім промиваю солоною водою, ну, він чуть-чуть відмочую в солоній воді, щоб сплило м'ясо. Тоді розсипаю по спеціальній такій коробочці для заморозки, я далі покажу. І коли воно замерзає, запаковую його у вакуумні мішки. Чому вакуумні пакети? Тому що черешня, малина, полуниця це те, що може дуже класно протекти в морозилці. З вакуумного пакета воно нікуди не дінеться. І плюс його потім зручно діставати, просто відрізаю кутик, висипаю і так, насупом звідти висипається. Дуже зручно, дуже класно, і займає мало місця в морозильнику. Власне кажучи, в мене виходить отакі торбиночки. Однієї такої торбинки мені вистачає на три компоти або на дві начинки для тортиків. Черешня після заморозки, в принципі, нормально себе поводить, але стає дещо кислішою. Малина точно так само. Оця моя коробочка піддон для заморожування. Я розсипаю малини тонким слоєм, вибираю ягідки обов'язково тільки цілі, ну і плюс-мінус більш-менш найгарніші. Потім я запакую його аналогічно як черешню у вакуумний пакет. Банально, щоб не протекло. Іншу частину малини я спочатку перебила погружним блендером, таким вжу -вжу -вжу, а потім протираю його через сито, щоб позбавитись від кісточок. І я отримую таке чисте малинове пюре, яке я так само порційно заморожую на начинку для тортів на зиму. Далі овочі. Я почну з цвітної капусти. Чому цвітна капуста? А тому, що з нею дуже класно взимку готувати пюре. Я просто відварюю в одній каструльці картоплю в якійсь кількості, і кидаю туди декілька соцвіт прямо замороженої цвітної капустки. Пюрешка виходить просто нереально смачною. Потім я її просто переминаю, тобто капуста розварюється прям капець, як, і переминаю його з вершками, і виходить просто дуже смачна страва. Рекомендую всім спробувати. Заготовляти цвітну капусту простіше, напевно, що немає нічого. Ви просто розбираєте капустинку на суцвіття. В минулому році в нас цвітна капуста була така, чесно кажучи, зовсім не гарна. тому потім я ще пообрізала зверху деякі були там жовтенькі, чорненькі. Негарне, в общем, все, що було. Розбирається вона дуже легко, і далі будемо складати її у такі зіп пакети. Я одразу буду розділяти капустинку на такі соцвіті, які будуть в подальшому, найбільш зручними мені для використання, які і швидко проваряться. Ну, тобто, треба розуміти, що швидкість приготування капусти повинна співпадати з швидкістю приготування інших овочів, які ви будете з нею готувати. І ще я для себе відрізаю оці вот такі качерижечки. Хтось їх любить, я не дуже, вони мені якісь трошки твердуваті, тому, ну, то, що я казала, жовтеньке, тому я їх зрізаю. Далі запаковую у декілька таких пакетів, розпластую його в один шар і відправляю в заморозку. Воно потім буде таким звичайним, сипучим і не збивається в камки. Наступний етап панове перець. Я дуже люблю заморожувати перець в чистому вигляді. Я просто беру гарний м'ясистий болгарський перець, який буде найбільш такий соковитий, смачний, солодкий от прям то, що треба. Очищаю його від зерняток і буду нарізати кубиками. Чому кубиками? Ну, тому що я в основному так його готую. В основному використовую його для приготування зажарок, якихось м'ясних підливок, можливо, і також для східної кухні. До речі, перець, я взагалі можу сказати, що це найбільш. Вдячний овоч для заморозки, тому що він прекрасно переживає заморозку і виходить з розморозки. Єдиний мінус, його треба зберігати у вакуумних закритих пакетах, бо він може своїм запахом поділитися на всю морозилку. І наступний етап це заготовка для рагу. Сюди підуть все ті самі болгарські перці, пан бакладжан і помідорчики. Перчик я ріжу, ну, плюс-мінус кубиком. Ну, я рагушки взагалі люблю, що взимку що влітку, тому не можу відмовити собі в такому задоволенні. До того ж, це все чудово переживає заморозку. Далі, власне кажучи, можна не возюкати таку велику кількість посуду і складати овочі після нарізки зразу в вакуумні пакетики. Далі помідорчики. Я беру в основному найбільш м'ясисті помідорчики, типу сливочок або ляни, в них не так багато води. А нам від неї треба позбавлятися. І наступний етап це баклажан. Баклажан взагалі вважається такий спірний продукт, тому що він не дуже добре переживає заморозку порівняно порівнянні з іншими овочами, наприклад, перцем. І не всім може сподобатися смак баклажана після заморозки. Тому, якщо не впевнені, замініть його просто на кабачок. Все банально, і просто кабачок, от, до речі, дуже круто замерзає і дуже класно розмерзається. Далі часть баклажанів я заморожую просто в пакетику, без нічого. Чому заморожую? Тому що я люблю зробити собі такий салатик. Висипаємо в сковорідку прямо заморожений баклажан, смажуємо до готовності, тоді додаємо вже до холодного нього варене в круту яєчку, цибульку заправляємо майонезом, просто смакота взимку буде. Останній ну, інший баклажан, який в мене лишився, будемо е, фасувати на порційні такі кульочки для приготування рагушки. Складаю я його знову ж таки в зіп-пакет, тому що він не пропускає запахи. У нас там перець, він може роздати свій запах, і у вас абсолютно вся морозилка буде пахнути перцем. Перевірено, запаковувати перець максимально надійно. Тобто, по суті, в один кульок я складаю. Плюс-мінус однакову кількість овочів, які я хочу бачити в своєму рагу. Далі застібаю пакетик, випускаю з нього повітря. І максимально розпластую пакет. Це потрібно для того, щоб овочі максимально рівномірно заморозились. По-перше, а по-друге, займали менше місця при заморозці. От вам і все. В принципі. Це основний набір, який я зараз заморожую. І, до речі, в цьому році ще буду точно заморожувати кабачок, тому що він більш вдячний в плані заморозки, ніж баклажан. Оце все, що я хотіла сьогодні розказати. Можливо, цього року це заготовки, які я робила минулого року. І, можливо, в це літо я заготую ще щось, зніму про це відео і розкажу вам про це в наступному році. А на даному етапі я всім дуже дякую за перегляд. Всім вам я хочу побажати мирного неба над головою. Міцного здоров'я і до нових зустрічей!